Від початку війни понад 6,5 мільйонів українців стали внутрішніми переселенцями. Західні області прихистили вимушених гостів та по мірі можливості створюють для них необхідні умови. Проте не всі залишаються вдячними. Мер Дніпра Борис Філатов нещодавно побував у Чернівцях і його обурила поведінка переселенців. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, місто забите біженцями. Усі кафе, готелі, вулиці переповнені людьми. Дівчата з мелірованим волоссям, з собачками під пахвою та у плюшевих костюмах, хлопчики у підстрелених штанях та з ноутбуками, які окупували всі заклади громадського харчування. Діти, що кричать і бігають по столах при повному потуранні батьків, діди, баби ночами в номерах готелів. Тотальне порушення автомобілями ПДР розповів Філатов про побачене. Поряд з цим, за його словами, місцеві дівчата з чорними обличчями і колами під очима, які цілодобово не сплять у волонтерському центрі. Також на вулицях Румуни та Іспанці. Що роздають продукти та засоби гігієни. Я все розумію, але якщо ви приїхали в гості отримати дах та захист, то не думайте, що ваші плюшеві костюми, балувані діти та п'яні родичі це правильно. Навіть якщо ви за це сплачуєте свої кровні гроші, зазначив Філатов, звертаючись до переселенців. На його думку, переселенці мали б іти до місцевої влади чи волонтерів і допомагати їм. Мер Дніпра додав, що його рідного міста це також стосується. На жаль, через війну мільйони українців змушені були покинути свої домівки та тікати. До інших регіонів нашої країни чи за кордон волонтери намагаються всіляко підтримувати цих людей. Проте на добро не завжди відповідають тим самим. Тому вимушено переміщені особи також повинні в міру своїх можливостей долучатись до добрих справ та вміти цінувати все, що зараз робиться, спільними зусиллями.